коник називається сірий в яблуках. Цікавість сірих коней в тому, що вони народжуються абсолютно чорними. Абсолютно чорний кінь. І лише з віком, зараз йому, наприклад, 9 років, він починає вже біліти потихеньку, видно білі плямки. Коли йому стане десь около 15-16, він стане абсолютно білий. Із породами коней, їхньою поведінкою та рисами характеру знайомляться вихованці до ЮСШ номер 1. Вони відвідали один із кіноспортивних клубів Хмельницького. Кожен уже має свого улюбленця. Мені дуже сильно сподобалась Гема. Вона біла, дуже яскрава така. В них появляються п'ятна. Богдан. Він білий коричневий. Їдять овочі, мені сподобалося. Бренд. Такий коричневий, добрий. Гарний дуже. Центуріон. Він білий і з гарною гривою. Центуріон. Я про нього чув, що він в дитинстві був такий чорний, а зараз він білим став. Коні такі от в маленькому віці, такі, наприклад, 8 років, такі от малі. А от насправді такі огромні. Їм сподобалися саме ті коні, яких я не відчиняла. Вони всі так задивлялися. Є коні з такими трошечки, скажімо так, сумними історіями. По молодості, скажімо так, які я теж розповіла їм, там про коника, якого колись здали, до прикладу, на бійню, якого ми врятували, він потрапив до нас в клуб. Тому вони всі зразу так притихають і всім зразу стає шкода. Опісля відвідувачі кіноспортивного клубу у супроводі інструкторів їздили верхи. Спочатку було трошки страшно, але потім це дуже прикольно. Ще дуже весело, адреналін піднявся. Взагалі дітям легше це дається, ніж дорослим. Тобто, по-перше, в них немає страху. Дуже рідко, коли в дітей є страх. От що ти кажеш, те вони виконують. Вони сідають і просто їдуть, вони готові, щоб їх відпускали. Кожен кінь має свою якусь цікаву історію. Я дуже хочу передати цю історію кожній дитині, щоб вона з гарними емоціями, з приємними враженнями повернулася до себе додому і могла поділитися з близькими, з друзями. Я впевнена, що кожен, хтось один з них, двоє точно прийдуть, будуть займатися і в майбутньому будуть якимись класними вершниками. Екскурсію влаштували у рамках роботи табору «Олімп». Перша його зміна триватиме до 20 червня. Протягом цього часу із кінним спортом познайомляться близько 90 дітей віком від 10 до 12 років. Минулих років у нас були екскурсії якби по місту, це були кінотеатри, це були лялькові театри. Цього року я вирішила зробити якийсь виїзд, щоб дітям було цікавіше. Я вважаю, що дуже хороший би результат дало для дітей, адже вони познайомилися з тваринами, відволіклися від тої метушні, яка зараз відбувається. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.